Голосувати на виборах президента можуть всі українці, включно із переселенцями та мешканцями окупованих територій Донбасу і Криму. Для цього потрібно зареєструвати зміну свого місця голосування на виборах 31 березня. Процедура не з легких, тож як це зробити, докладно розкаже Вікторія Бойко. Омбудсмен Людмила Денисова – кримчанка. До голосування на виборах готується заздалегідь. Я не можу реалізувати своє право вибору, своє право голосу на виборчій дільниці за зареєстрованим місцем проживання. Це в Автономній Республіці Крим, тому що Автономна Республіка Крим сьогодні є тимчасово окупованою Російською Федерацією. І тому сьогодні я прийшла і подала заяву до відділу ведення Державного реєстру виборців Печерської районної адміністрації, державної адміністрації, і от отримала вже можливість проголосувати на виборах за президента України. Своїм прикладом омбудсмен доводить, жителі окупованих територій можуть голосувати. І ті, хто живе на окупованій землі, і ті, хто виїхав на підконтрольну Україні територію. Але не знають, як це зробити і що мають таке право. Відповідно до останніх результатів соціологічних опитувань, знають про те, як можна змінити місце реєстрації лише 25%. Це дуже і дуже низький показник. Тобто 3/4 просто не уявляють, як скористати своїм правом голосу. Перша умова для того, щоб проголосувати, треба мати український паспорт. Друга – зареєструвати зміну місця голосування. Для цього треба звернутися до найближчого відділення реєстру виборців. Знайти їх адреси можна на сайті Державного реєстру. Всі громадяни України, які зареєстровані по паспорту на тимчасово окупованій території, невзираючи на ВПО, довідку ВПО, їм необхідно звернутися до держателів реєстру виборців для того, щоб внести зміни до місця голосування без зміни виборчої адреси. Ті, хто має посвідку внутрішньо переміщених осіб, до паспорту мають додати ще документ, який би підтвердив перебування на материку. Потрібно надати аргументовану заяву, тобто дати документи, що ти є власником житла, або дати документи, що ти орендуєш житло, довідка з місця роботи. Заповнюєте бланк, отримуєте довідковий документ про те, що ви змінили місце для голосування, і в день виборів спокійно голосуєте. А от для громадян, які мешкають в окупованих Криму і на Донбасі, взагалі жодних додаткових документів не потрібно, тільки український паспорт. Наприклад, ви перетинаєте адміністративну межу КПВ Каланчак, ви можете звернутися до Каланчакської РДА, там є держатель реєстру виборців, звернутися з паспортом громадянина України, з оригіналом, особисто, на місці написати заяву, і якщо вам буде зручно проголосувати в Каланчаку. Заявити про бажання голосувати не за місцем реєстрації можливо до 25 березня. За тиждень до виборів припиняється прийняття заяв. У реєстрі мають видати посвідку, у якій зазначається адреса дільниці для голосування. Її вже не змінити. Важливо також пам'ятати, перед другим туром виборів президента необхідно ще раз отримувати таку ж посвідку. Ріана Алієва, Заман, АТР.